Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. На 17 мільйонерів більше, ніж торік, з'явилося на Хмельниччині. У податкових деклараціях доходу понад мільйон гривень. Від початку деклараційної кампанії вказав 21 житель області. У 2017 році таких було четверо. Про це повідомив заступник начальника Центру комунікацій управління Державної фіскальної служби області Віктор Чиж. За його словами, загалом статки мільйонерів порівняно з минулим роком зросли на 114 мільйонів гривень. Основним джерелом прибутків дев'ятеро багатіїв задекларували інвестиційний дохід, каже він. Деклараційна кампанія триватиме до 1 травня. Форум сім'ї вперше відбудеться у Хмельницькому. Він стане продовженням Київського всеукраїнського зібрання, каже представник загальноукраїнської громадської організації «Зараз твій час» Володимир Швець. Ця організація заснована у Дунаївцях. Саме її активісти стали співорганізаторами форуму у Хмельницькому. До обговорень запросили освітян краю, соціальні служби, духовництво, місцеву владу. Володимир Швець розповідає, метою форуму сім'ї є захист української родини, заснованої на традиційних цінностях. Зібрання відбудеться 3 травня у театрі імені Старицького. До форуму може залучитися будь-хто, хто розуміє цінність тих питань, яких ми піднімаємо. В першу чергу це підготовка молодих людей до подружжя і до батьківства. Тому що до будь-якої професії потрібно готуватися, і до цього люди підходять відповідально. Ось. А чомусь так склалось, я не знаю досконально причин, але до шлюбу відносяться якось легковажніше, значно легковажніше. Мистецький проєкт київського художника Олексія Коваля «Емалі. Історія Україна. Світ» представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції близько 20 робіт, виконаних в емалі. Як розповів Олексій Коваль, таку техніку використовують під час виготовлення ювелірних прикрас. Детальніше розповість Тетяна Ворожцова. Живопис і колаж в емалі представив київський майстер, художник-емальєр Олексій Коваль у Хмельницькому обласному художньому музеї. Хмельницькому – це вже п'яте українське місто, в якому показує цей проєкт. Проєкт називається «Емалі. Історія України. Світ». І проєкт має за мету ознайомити глядача з історією і технікою емалювання. Автор виставки каже, в експозиції представлені 18 робіт різних років із різних серій. Виконані вони на міді. Емальєр Олексій Коваль особливий тим, що, по-перше, він робить роботи в емалі такі масштабні, більшого розміру, ніж зазвичай ви можете побачити в музеях, на виставкових майданчиках. Кожен шматочок цієї роботи випікається для того, щоб досягнути свого відтінку, і потім складається в таке величезне панно. На відкриття виставки завітав і хмельницький художник-емальєр Іван Юрков. Каже, роботи автора виставки особливі. У нього своєобразна така технологія. І це дуже прекрасно, коли людина сама доходить до цієї техніки емалі, і тоді воно відрізняється від других. Не залишили байдужої роботи киянина і хмельницьку мисткиню Оксану Мазур. Вона давно хотіла побачити роботи Олексія Коваля, бо, каже, вона цікаві за технікою, формою та змістом. А колажне поєднання фото і емалі свідчить про давні традиції. Це як домашні фотографії, які оформлювали або ікони, і в рами вкладали квіти, там з фольги елементи, і такий получався цікавий колаж. І цим вони дуже домашні, вони мають традиції народні і мають дуже глибоке професійне підґрунтя. А хмельницьку дизайнерку жіночих прикрас з міді Олену Павлову здивували масштаби виставкових робіт. Це доволі складна техніка, вона дуже трудомістка і затратна, тому вражень багато. Вражає поєднання подібної техніки і українського напрямку, тому, звичайно, це велика подія для Хмельницького. Мистецький проєкт Олексія Коваля «Емалі. Історія України. Світ» в обласному художньому музеї можна буде побачити до 31 травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось.